Вітаю, шановне панство і панянство, триває наш нумаграйчик по забавці Farmer Simulator 22, і це у нас мапа Elm Creek. Грудень триває, і я був приємно здивований тим, що з'явився великий попит. Попит на хліб. Зінка прибігла буквально вранці, я ще не встиг каву навіть попити нормально. А вона каже, бігом, миттєво буквально, біжи. Продавати хліб, хоч його в нас там і небагато, але тим не менш. Біжи його продавати, поки ціни гарні. Ну, добре. Зараз підемо продавати, подивимось, скільки ми на цьому заробимо, чи справді вони гарні. От, ну, поки що Зінка мене ні разу не підводила, тому я гадаю, що все ж таки. І цього разу теж. Так, ще в нас 240 буханок є. Ну, це небагато. Нехай накопичуються. Гаразд. Гаразд, поїхали. От, я збирався, власне, відпочивати увесь грудень, тому що тяжка робота була. Цьому сезоні, і якось хотілося трошки відпочинку від усіх цих турбот, хвилювань. От, але не так сталося, як гадалось. От, до того ж я побачив, що там треба трошки попрацювати з тваринами, чим зараз і будемо займатися. Коротше кажучи, є чим займатися, і це чудово. Бо відпочинок то, звісно, добре, але коли багато відпочинку, то стає вже нудно. Погодьтеся. Від великого відпочинку, певно, тільки розслабляєшся більше, і тоді вже взагалі нічого не хочеться робити. Так, і ще я хотів зайнятися сьогодні садінням дерев. Нарешті. Нарешті привезли саджанці сосни канадської. І будемо висаджувати, подивимось, як, власне, там можна щільніше, можна трошки, ну, вручну, звісно. Я не хочу винаймати той апарат, який сам висаджує. От хоч і він непоганий, у нього там можна виставити метраж, але вручну якось воно... Якось воно правильніше, чи що. Так, як і мусить бути. У невеличких господарствах. Так, я забуваю, що цей трактор на таких великих схилах трошки йому заважко. Навіть маючи такий причіп, нібито як для нього. Навмисно взяв же його в оренду. От мені він подобається, і треба буде його придбати вже для себе. Якось з часом. Так, до речі, тут десь тут іще були фігурки. От я вирішив, що я їх не буду навмисно розшукувати. Там, де будемо проїжджати і де їх побачимо, там будемо їх брати. Ітого, 1871, чудово, майже 2000 за один піддон, це чудово. Так, десь тут, я пам'ятаю, колекційна фігурка була, от яка мені може дати ще трошки грошенят, які мені просто вкрай необхідні. Поїхали. Я трошки переймався з приводу того, що немає снігу. А тепер навіть, знаєте, тепер мені навіть подобається це. Погода просто чудова.
та й немає зайвих цих турбот із прибиранням. Тож снігу так сніжило минулого тижня, що я гадав, що насипе там хто зна скільки. Так, я хочу глянути, що у нас 345 виробляється, але дуже-дуже повільно. Просто неймовірно повільно. Тут одна буханка спеклася. Ну, то не дивно, що воно так все повільно. Гаразд. Так, set destination. Нехай він привезе його сюди, кудись. Наш тракторець, бо я не хочу самостійно їхати. Я полями-полями та до себе на ферму. Ніколи мені там розкочувати. Туди-сюди. Так, яйця. Нехай не стоять тут на тому, на сонці, проти сонця. Так, ще хотів збігати коровам трошки і надати. Можна звідсиля було брати. Ні, так не береться. Так не дається. Треба розворошити його. Добре. Механізм у мене є, розворушимо. От якщо подивитися по коровам, то у мене нібито... Ну, ще вистачає, але взагалі-то так, взагалі-то треба ще. От, бо я зараз планую виконати ті роботи, які нагальні, так би мовити. От та й дерева, наскільки я знаю, от взимку непогано пересаджувати. Не те, що непогано, а всі рекомендують. Тому що дерево спить, воно навіть не здогадається, що його викопали, пересадили кудись. От навесні починає рости собі, як ні в чому не бувало. І в той же час, якщо його викопувати десь навесні, коли воно вже там сік пішов, то тут якраз це гірше буде для дерева. Бо це як бігуна на старті. Він уже побіг, а його тут зупиняють. Так, там... Проїзд є. Thank you.
Ітого 13, тобто ще треба один. Коротше, от мене критикували. І, певно, навіть кипкували. Тут деякі з села з цього, що я придбав оцю штуку для змішування кормів. Зі знижками. Вона була зі знижками, і в мене ще корів не те, що не було, а навіть в планах не було. Я її придбав, поставив і стояла вона, слугувала замість, певно, басейну. От. А потім виявилось, що все ж таки це було рішення, ну, як то кажуть, не в бров, а в око. От, бо зараз воно слугує і для розпорошування сіна, і для того, аби робити мікси з кормів. Ну і плюс за півціни. За півціни. Тож треба брати. Такі речі треба брати. Так, добре. Все повний. Гадаю, що наступного разу це вже буде раціон. Я сюди накидаю, то десь тут поставлю зараз. Справді під'їхав, став як слід, заїхав, нікому не заважає. Приємно працювати з такими. От я, до речі, поприбирав тут пеньки, і тепер гадаю, що це було... Трошки я поквапився, коротше кажучи. Чому? Тому що біля кожного пенька можна було б садити, і не треба було б тоді кроком вимірювати якось. От, а зараз треба буде вимірювати іще ж і по прямій лінії. Тут, я не знаю, мотузку прив'язати, аби вони були впряму. Ну, це на наступні рази. Зараз вже так, тут нічого не зробиш. От, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Певно, десь отут. П'ять метрів. Так, а тут, тут, мабуть, більше вийшло метрів. 15. Може 10 ставити. Нормально. Я гадаю, що нормально вийде. І одну цю канадську сосну Зінка прохала мене посадити біля неї, щоб тінь падала, коли ти там сидиш, круасани їсиш, щоб падала тінь, було приємно. І хвойний запах. Хто не полюбляє хвойного запаху? Я гадаю, що всі полюбляють його.
Так, ще три в мене є. От дуже приємно працювати отак. Земля, виявляється, не така вже й мерзла, як я гадав. І головне, що не треба переплачувати за ту штуку, яка висачує. Бо там би було кілька тисяч за її оренду, а мені тут посадити їх десяток всього треба. Чи два десятка, яка різниця? От та й на повітрі теж приємно працювати. До речі, там мені прабабушка розповідали, що він там такий-сякий, дурив людей, там ще щось. От, ну, я гадаю, що то таке, чомусь там на нього напали, я гадаю, що це все від заздрощів. По-перше, людина працює. Що б він там не казав, де б він там комусь там не збрехав, там, чи ще щось. Людина працює. Він займається тими коровами, у нього кілька. Він робить відео. Це, я вам скажу, зробити отакі відео, які він робить. Олів практично вживу. Це оператор. Це дублі. Це обробка. Ну, коротше, я гадаю, що він навіть заробляє з відео більше, ніж з корів. І він пропагує контент україномовний. Так, іди. Don't have access to this land. Ага, добре. То треба буде подати заявку. Мабуть, не вдасться мені біля Зінки посадити, як би вона там не хотіла. От, тому ті всі нападки на нього, що він там десь когось надурив, корови не такі, як він казав, там якась там у нього полька не та, це не те, то все від заздрощів. Люди, менше заздріть, більше працюйте, і тоді все буде чудово. Так, до речі, буду тоді. Тоді треба подати заявку. У місцеву тут. Я там один раз був чи двічі всього. В місцевій цій мерії. От взагалі, мене прохала тут Зінка, каже, і в мене на території посади, і там посади, скрізь треба посадити. Як побачили, що я закупив ці сосни і почав себе висаджувати, всі до мене бачили ж, як воно тут гарно було. Так, добре. Це ми зробили. Що там у мене зі списку? Склав я невеличкий списочок. Що робити? З тих невеликих справ. А, і до речі, мабуть, я з'їжджу. Ну, то вже пізніше трошки. Згодом. З'їжджу, ще закуплю. Різних видів цих саджанців. От, а зараз я хотів би вам показати, є така чудова штука, яка називається. Так, це не те трошки. От я вже якось демонстрував цю штуку, нові технології, як то кажуть. От Alt-O. От, і мені на мобільний приходить повідомлення, коли дуже гарна ціна. Я виставляю цю ціну, що в мене є. От, наприклад, оце вже тут можна disable, тому що в мене немає каналу. Прийшло мені повідомлення, що на Gold Crest Valley є великий попит на канолу, але канолу в мене давно немає, я вже все продав. От, є раціон, дивіться, непогана ціна, 130. Price 130, а в мене 123, highest стоїть. Але в мене є корови, то зараз продавати я не буду.
Так, ціна росте також на силос, але ще не досягла свого піку 195, то нехай досягає. Як тільки досягне, в мене миттєво прийде повідомлення, і миттєво я тоді зможу поїхати і на максимальних цінах все це збути. От, і хочу я ще подивитися фабрик, тобто тканина 3700, ще десь столи були. Furniture 2100, ціна теж росте, 1900, 2 highest, а тригер у мене спрацює на 2100. Це гаразд, тоді тут з цим поки що тоді робити нічого. 23 тисячі в мене є. Надто з ними не розгуляєшся, з цими 23 тисячами. От я б, звісно, на новий сезон купив би ще бджіл. Кудись сюди їх поставити. Певно, давайте так і зробимо. Я бджіл буду продовжувати сюди ставити, тому що, по-перше, вони небагато вимагають від мене догляду. От, і а ціна на мед доволі непогана. Хай там раз в рік воно продається. Я хотів взагалі-то на пластівці це все пускати, ну, поки що з пластівцями не зрослося, як то кажуть. Так, і оці дерева, гадаю, що треба буде повантажити, можливо, так обрізати якось. Повантажити і відвести теж на лісопильню, в нас же ж тепер є. На столи, можливо, вони не підуть, а стільці з них які-небудь такі, гадаю, що вийдуть непогані. Так, загилляче його витягти все це. Геляча, я гадаю, теж. Я завантажив. Відвеземо все. Доброго господаря нічого даремно не пропадає. Навіть гівна. І ті він може куди-небудь застосувати. Та ми знаємо куди. Так. Тобто тут і це, можливо, теж треба зрізати. Ну, якось так. Гадаю, що не буде чіплятися на шляху до лісопильні. Не повинно тепер чіплятися. Так, і сюди тоді подивимось зараз, скільки воно коштує. Чи можу я встановити? Ну, зараз ні, звісно, але трошки згодом гадаю, що я б таке поставлю. 19 тисяч. Якраз. Чудово. Як мінімум одну сюди можна буде ставити. Що в нас ще тут є цікавого? Чому в мене собайла нема? Чи є собайло?
Мабуть, я поставлю собайла, бо останнім часом почали забридати, заходити ці олені прямо у двір у мені. І лякають вони корів. Корів, курей лякають, а собайло все ж таки, я гадаю, якось трошки буде ганяти. Головне поставити його так, аби воно не заважало нікому. От, і в той же час не розганяло людей, які будуть тут до мене заходити. Попетили. Почухали йому спинку. Трошки буде йому веселіше і мені. До речі, тут поля з ними буде, з ним цікаво буде обходити. Із собайлом. І він якраз пробігається, я теж пройдуся. Так, і ще я хотів подивитися, власне. Кудись сюди. Так, у березні. В березні ми сіємо вівсо. Сорго в квітні. Добре. Гадаю, треба буде взяти грошей. Як би не хотілося, в мене ще є можливість ще трошки взяти, то треба буде взяти і купити поле. Ось оце. Я вже вирішив. Тут, до речі, тут уже хтось щось посіяв. Канолу посіяли. Ну, то вони трошки поквапились. З іншого боку, непогано, що вони його посіяли. От, але мені б треба зернових. А на сороковому що тут? Wheat. Тобто тут уже посіяно пшеницю. І тут я теж можу пшеницю посіяти. Так, якщо взяти оце поле і сюди посіяти, то тоді в мене буде багато пшениці на рік вперед. Бо вже закінчується, борошно закінчиться, і тоді ні з чого буде пекти хліб. От цього я допустити не можу, на жаль. Тож будемо працювати. Добре. Добре, план є. Працюємо. Гадаю, що я, як завжди, наприкінці цього серійки хожу пити каву до Зінки, їсти круасани, відпочивати. І не тільки я, бачите, тут ці сюди ходять. Тож, зустрінемось в наступній частині. Дякую вам за те, що дивилися, ставили вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди з цікавістю їх читаю. І до наступних зустрічей. Слава Україні!